Тим часом на Чернігівщині у 169-му навчальному центрі Десна імені князя Ярослава Мудрого сталася надзвичайна подія, внаслідок якої загинуло четверо військових. Про це повідомляє навчальний центр імені князя Ярослава Мудрого. Зазначається, що наразі усі причини та обставини з'ясовуються. Також проводиться службове розслідування органами ДБР. Зазначимо, що навчальний центр Десна імені князя Ярослава Мудрого це військова частина збройних сил України, що спеціалізується на підготовці особового складу для різних родів сухопутних військ України, підпорядковується безпосередньо командування сухопутних військ і розташований в селищі міського типу Десна Чернігівської області.